вечора. Вас вітає команда телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталі Якобсон. І на початку випуску стисло про основні події. Сьогодні у міськвиконкомі відбулось засідання штабу з вивчення ситуації по вивозу сміття. До нього долучились і активісти Миколаєва. Сил у нас технічних не так багато. Виводи будемо робити. Зараз при прийнятті бюджету, в принципі, вже це все формує. Учні Бучанської школи долучилися до акції «Тепла листівка» і привітали солдатів із зоні АТО з новорічними та різдвяними святами. Миколаївські активісти створили мапу пам'ятників та меморіальних дошок нашого міста. Далі про ці та інші події більш докладно. Десятки тисяч французів вийшли на вулиці своїх міст, щоб вшанувати пам'ять жертв недавніх терактів. Про це повідомляє BBC. Близько 20-30 тисяч осіб безмовно прийшли вулицями Ніци, По і Орлеана. Наймасовіша акція прийшла в Тулузі, де на вулиці, за даними поліції, вийшло близько 80 тисяч осіб. В неділю в Парижі у пам'ять про загиблих від рук екстремістів відбудеться республіканський марш. Як очікується, участь у марші можуть взяти більше як мільйон осіб, включаючи глав ряду держав. Серед інших – Париж відвідають прем'єри Британії і Італії Девід Кемерон і Меттіо Ренці, глава Європейської ради Дональд Туск, глава МЗС Російської Федерації Сергій Лавров. Україну на республіканському марші представлятиме президент Петро Порошенко. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив спростити процедуру видачі біометричних паспортів. Про це він сказав вчора під час презентації процедури оформлення біометричних паспортів у будинку уряду. Перше, у нас буде 606 терміналів по всій країні. Правильно? Так. Правильно. В рік ви зможете видавати 2,5 мільйона паспортів. Це на мільйон більше, ніж ми зараз видаємо. Правильно? Правильно. Дітям стаємо видавати тепер не проїзний документ, а паспорт. А паспорт. Тобто терміном на 4 роки. Так? Так. Термін цієї процедури не більше 20 хвилин. Такий повинен бути технічний регламент. І вам же треба людей навчити, щоб люди вміли з цією технікою працювати. Очільник уряду дав доручення скоротити терміни видачі паспортів із 30 діб до 20. Зараз по прискореній процедурі 10 днів ми б скорочуємо до 7. Треба працювати над тим, щоб ще скоротити терміни видачі паспортів. Я так розумію, що основна проблема, що вони друкуються тут, в Києві, на поліграфкомбінаті України, їх треба доставити безпосередньо в області. Це є проблема транспорту, так? Фізично. Фізичного транспорту. Думайте, як її вирішувати. Добре, що ви вже зараз на 10 днів скоротили. Працюйте далі, товариші, над тим, щоб ще скоротити. За нинішню систему, зазначив Арсеній Яценюк, при оформленні паспорта необхідно сплатити 3 квитанції. Це треба звести в одну. Повинен бути один платіж. Спростити для людини максимально все, щоб було швидко, просто, щоб не бігати по касам і не виписувати десятки квитанцій і витрачати власний час. Ну, в принципі, все. Тепер всі паспорти, які діють зараз, які у людей на руках, вони всі чинні, правильно? Термін дії до того терміну, який вказаний в паспорті. Чудово. Тобто всі візи, у кого що є, всі можуть далі користуватися цими паспортами. Що стосується безвізового режиму, то це одна з ключових вимог для того, щоб між Україною і Європейським Союзом був безвізовий режим. Це біометричний паспорт. Також прем'єр-міністр дав доручення зняти обмеження на видачу паспортів для всіх категорій громадян і притримуватись графіку введення у дію терміналів. З 12 числа у вас працює тільки 35 терміналів, а з 15 лютого, як ви пообіцяли, повинно працювати 606 терміналів. Зараз у вас 400. Скільки точок зараз у вас взагалі от по старим паспортам було? Старим 205 територіальних підрозділів, яких працює 420 точок. 420. Тобто ви збільшили до 606. Да. Це ще спростить, зменшить черги і прискорить процедуру видачі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Україна і ЄС мають докласти спільних зусиль для того, щоб Росія виконала мінські домовленості. Насамперед, має відновитися контроль за україно-російським кордоном. Російські війська повинні залишити українську територію і має припинитися постачання озброєння керованим Росією терористам.
Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі з міністром закордонних справ Латвії Едгарсом Рінкевічсом, повідомляє урядовий портал. Крім того, український прем'єр відзначив важливість рішучих спільних дій ЄС для подолання наслідків російської агресії в Україні. Яценюк наголосив, що виконання Росією усіх пунктів Мінських домовленостей залишається єдиним інструментом для деескалації конфлікту, який загрожує безпеці усієї Європи, адже на територіях тимчасово непідконтрольних Україні знаходяться підготовлені добре озброєні терористи, у тому числі із Чечні, які є джерелом небезпеки для інших європейських країн. Глава уряду також окреслив пріоритетні для України теми для взаємодії з ЄС у найближчій перспективі, зокрема макрофінансова допомога, виконання угоди про асоціацію, прогрес у досягненні безвізового режиму з ЄС. Тим часом минулої доби двоє українських військових загинули, 20 отримали поранення. Про це на брифінгу повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За добу двоє українських військовослужбовців загинуло, 20 отримали поранення, сказав він. Лисенко уточнив, що загинуло двоє бійців Нацгвардії, які потрапили у засідку біля станиці Луганської. В районі моста через річку Сіверський Донець зав'язався бій, там була засідка, і в результаті бою два національних гвардійця загинули, 14 отримали поранення. Нам вдалося відбити цю атаку і вийти з цього бою, зазначив речник АТО. І до місцевих подій. Сьогодні у Миколаївському міськвиконкомі відбулося засідання штабу за участі керівників відомств, що відповідають за вивіз твердих побутових відходів, а також комунальних служб. Тим часом під мерією зібралися активісти, у яких до відповідних відомств накопичилась велика кількість запитань. До людей вийшов заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко, який запросив активістів та представників мас-медіа на засідання штабу. Далі все відбувалось у формі діалога із представниками міської влади, який часом переходив у формат дискусії. Присутніх на засіданні в першу чергу цікавило, коли вулиці міста остаточно очистять і від сміття, і від людяних кучугурів. Сил у нас технічних не так багато, виводи будемо робити. Сейчас при принятии бюджета, и в принципе уже это все формируем, в очень давние прошлые годы были заключены договоры с фирмами-возчиками твердых бытовых отходов, которые действительно уже не первый раз нас подводят, когда говорят о том, что завалов не было, были завалы. Юрій Гранатуров не виправдовував комунальників, але наголосив, що і власники ОСББ не спрацювали вчасно. Всі будинки залишились у заметах. У підсумку всі голови об'єднань співвласників багатоповерхових будинків без виключень були оштрафовані. По ЖЕКам, наголосив очільник міста, будуть зроблені висновки, у тому числі кадрові. Технічне перевооруження і реформування системи роботи і взаємодії между различными подразделениями, а также ответственными балансодержателями за свои территории, должна быть пересмотрена. Работает сейчас рабочая группа депутатская совместно с специалистами. Будь-яку оцінку ситуації, що склалася з вивозом побутового сміття і неочищеними вчасно дорогами, Юрій Гранатуров надавати відмовився. Себе ставити оцінку некоректно. Некоректно. А в-третьих, я вообще-то тут не один, и каждый отвечает за свою работу. И тот, кто должен ответить за те проколы, которые у него были, ответит. У підсумку Юрій Гранатуров зазначив, що ситуація з вивозом сміття вирівнялась, місто на 99% очищено. Проблемним залишається тільки Корабельний район. Активістів вже цікавило не лише сміття й дороги, їх запитання стосувались різних сфер життєдіяльності Миколаєва. Коли на Совєтській наконец-то буде порядок, і це буде не проїжджа вулиця, де заїжджає хто, коли угодно і на чому угодно. Запитання стосувались і електротранспорту, робота якого в місті частково і досі паралізована. Я не могу сказать, когда будет единица и тройка. То есть, когда будет плюс 15, расставить? Скажем так, мы работаем постоянно. Каждый день люди работают, без выходных. Вы можете сегодня выйти и посмотреть. Наталья Якобсон, Артем Білібов. Телевизионные новости Миколаевщины. До
інших тем. Кажуть, обряди коляди багато в чому позначені рисами язичницьких вірувань, що нагадують як про вшанування новонародженого сонця, так і про культ предків. Слід зазначити, що православна церква довгий час забороняла подібні пісні, а зараз і самі священнослужителі беруть участь у так званому колядуванні. Священники кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері на чолі з митрополитом Миколаївським і Богоявленським завітали до учасника бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції Олександра Терещенка. 15 жовтня під час оборони Донецького аеропорту миколаївський десантник Олександр Терещенко був важко поранений. Він залишився без обох рук. Уламки гранати й досі не можуть дістати з його тіла. Але, не дивлячись на ці негаразди, чоловік не втрачає жаги до життя. Впевнений, що якби навіть була можливість щось змінити, все залишив би як є. Хоча й повернувся додому вже іншим. Дуже багато за це час змінилось, во всякому випадку, у мене. Мое отношение к жизни и к всему. Я больше стал ценить близких своих, больше ценить свой дом. Поэтому праздник, естественно, такой был особенный для меня. Новорічні свята військовослужбовець відзначав у вузькому сімейному колі. Дружина та діти шкодує лише про те, що його побратими, товариші по службі, зустрічали Новий рік та Різдво Христове у зоні бойових дій. Під час спілкування із священнослужителями разом із дружиною просили благословення для тих, хто захищає свою батьківщину там, на Донбасі. Это приятно, да. То есть это, ну, прежде всего, как благословение на все хорошее, что ждет нас впереди. То есть, ну, для меня всегда было общение с, вот, с такими людьми, да, то есть это вызывало какой-то трепет, какое-то волнение, уважение. Митрополит Миколаївський і Богоявленський високопреосвященний Володимир зазначає, що подвиг Олександра не може залишитись поза увагою церкви, адже були врятовані життя. Господь сказав, немає більшої нагороди, як ту, хто душу віддасть свою за друзів своїх. Він не дивився, що він віддає, чи він душу віддає, чи руки віддає. Він кинувся свідомо, це тверезо. Це велика сила волі, це таким людям треба поклонятися, дякувати. І хай Бог буде з ним, допомагає йому. Олександр Терещенко потребує тривалого лікування та реабілітації. Скільки потрібно коштів, лікарі поки що не знають і самі. Небайдужі можуть відправити кошти на карту Приватбанку, номер якої ви бачите на екранах. Денис Іванов, Сергій Кравченко, ТНМ. Сьогодні до Сєвєродонецька Луганської області прибула гуманітарна допомога від Республіки Казахстан. Як повідомили у Департаменті інформації та комунікацій з громадськістю секретаріату Кабінету міністрів, до складу вантажу, а це 6 вагонів, увійшли продукти харчування. Гуманітарний вантаж доправив особисто представник комітету з Державного матеріального резерву Міністерства національної економіки Казахстану. Під час передачі гуманітарної допомоги українським рятувальникам радник посланець посольства Республіки Казахстан в Україні та Республіці Молдова Аргіно Оспанов сказав, друзі пізнаються в біді. А не тоді, коли все добре. Коли Україна та українці наразі перебувають у важкому становищі, ні президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв, ні казахський народ не могли залишитися осторонь. У свою чергу перший заступник голови Державної служби надзвичайних ситуацій України Анатолій Бойко повідомив, наша служба з моменту домовленостей між президентами України та Республіки Казахстан спільно з посольством Казахстану та комітетом з Державного матеріального резерву Міністерства національної економіки Республіки Казахстан координувала процес доставки гуманітарного вантажу. Гуманітарна допомога буде роздана частково на визволених територіях Луганської області. Також буде вирішуватися питання доставки продуктів харчування до Донецька та Луганська. Тепла листівка від дитини. Що може бути кращим подарунком для тих людей, які зараз знаходяться на передовій, захищаючи майбутнє країни? Саме такі подарунки зробили учні перших четвертих класів загальноосвітньої школи номер 4 міста Буча. На початку грудня до редакції газети «День» прийшли школярі 4-го Б-класу загальноосвітньої школи номер 4 міста Буча. Дві дівчинки – Саша Ткаченко та Дарина Королева – разом з вчителькою Наталією Саміленко принесли цілу купу малюнків та листів військовим на передовій, намальованих і написаних учнями перших четвертих класів. Таким чином, бучанська школа долучилася до акції «Тепла листівка», про яку вони дізналися в соцмережі. Згодом, пакуючи посилки військовим, які зараз знаходяться в зоні бойових дій на Луганщині, кількість малюнків та листівок склала 126. Це позитивні емоції, частинка тепла для 126 бійців. В
Вчителька Наталія Семіленко розповіла, цитую, «У нас діти, коли писали перші листи, плакали. І ми, батьки та вчителі, читаючи їх, теж плакали. Тема війни близька всім, тому що у багатьох учнів родичі зараз служать в АТО. У одного нашого хлопчика хрещений батько отримав поранення, лежав у госпіталі, і хлопчик дуже гостро це переживав. Також у школі є діти-переселенців, яких ми жодним чином не виділяємо, але вони теж знають, що таке війна». Кінець цитати. Каже, діти самі проявили ініціативи, тепер малюють малюнки та пишуть листи при першому зручному випадку, на перерві, на уроках малювання, на канікулах. Вчителька додала, що у них є водій, який возить їх клас на екскурсії. Виявляється, що він їздить і в зону АТО як волонтер. А ось одного разу він приїхав і попросив дитячі листи для бійців. Так, вони дізналися і намалювали їхні перші малюнки та листи. А тепер це улюблена справа дітей, розповіла вчителька. А ось чого побажали наші маленькі активісти бійцям у новорічні свята. Дорогі наші захисники, хочу, щоб ви провели цей Новий рік в обіймах своєї сім'ї, поверталися швидше, щоб ми перемогли. Ми хочемо, щоб ви на Новий рік свою ялинку діли нашими подарунками. Дорогий воїн, наближається Новий рік. Я мрію, що війна скінчилася. Завдяки тобі вона скінчиться. І ще я хочу, щоб ти повернувся з війни живий, неушкоджений, і відпразнував цей Новий рік зі своїми рідними. Слава Україні, слава тобі! Бажаю вам скоріше повернутися додому. І дякую, що ви дуже відважні і сміливі. Дякую за те, що ви віддаєте своє життя заради України. Проте на цьому історія не закінчилася. Після того, як редакція передала листи та малюнки дітей у зону бойових дій, а саме бійцям 92-ї механізованої бригади, бійці передзвонили до редакції і розповіли, що вони були дуже розчулені листами від дітей. На знак подяки військовослужбовці передали дітям прапор України зі своїми автографами. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини. Двоє миколаївських активістів склали карту пам'ятників та меморіальних дошок міста, причому як широковідомих загалу, так і мало знайомих нашим городянам. Свідчення збирали по знайомим, а ще проводили власні пошуки скульптур. Ці пошуки наштовхнули активістів на більш детальне вивчення історії нашого міста і, власне, долі людей, які зображені у скульптурі. На зараз у базу пам'ятників вже занесені 99 об'єктів, серед них 62 пам'ятника і 37 меморіальних дошок. Але робота над проєктом триває і її, за словами активістів, вистачає. У найближчих планах – доповнення мапи новими пам'ятниками, підвищення якості їх опису, переклад інформації кількома мовами для іноземних гостей нашого міста та покращення формату відображення об'єктів на карті. Більш докладно про мапу пам'ятників Миколаєва ми розповімо у наших найближчих випусках ТНМ. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом Міністерство культури України ініціюватиме виведення з Державного реєстру нерухомих пам'яток України всіх зазначених там пам'ятників, пов'язаних із комуністичними діячами. Як повідомили у прес-службі Міністерства культури України, про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр культури В'ячеслав Кириленко. За його словами, ми будемо заохочувати будь-які громадські ініціативи, пов'язані з очищенням України від пам'яток діячам комуністичного минулого. Численні монументи, погруддя та інші подібні пам'ятки одіозним діячам тоталітарного режиму, які до того ж відсутні в Державному реєстрі нерухомих пам'яток України, не є об'єктами культурної спадщини, ні національного, ні місцевого значення, тому під охорону з боку держави вони не підпадають, наголосив Кириленко. Держава не буде протидіяти, а навпаки всіляко сприятиме будь-яким громадським ініціативам, які боротимуться за очищення України від цих реліктів тоталітарного минулого, зауважив Кириленко. Для більшості українців Ленінопад розпочався 8 грудня 2013 року із падінням Володимира Ульянова на Бессарабській площі столиці. У перші тижні Нового року вже знесли кілька пам'ятників, зокрема на Одещині, а 8 січня повалили пам'ятник Леніну в селі Башилівка Блюзниківського району Харківської області.
А у мікрорайоні Тернівка, це повертаючись вже до місцевих подій, де компактно мешкають болгари, сьогодні, 10 січня, в Центрі культури і дозвілля Софія традиційно зустрічали болгарський Новий рік. На святковий захід з'їхалися гості не лише з Миколаєва, але й з інших міст України, де живуть болгари. З Кіровоградщини, Запорізької, Одеської областей не залишила без уваги болгарське свято і миколаївська влада. Діаспора, окрім представників адміністрації центрального району, куди територіально відноситься мікрорайон Тернівка, і міського управління культури, вітали народний депутат України Олександр Жолобецький і депутат міськради Володимир Рижик. Для меня большая честь находиться сегодня вот на этом празднике. Я хочу искренне от всей души поздравить каждого из вас, с каждого из нас с наступившим Новым годом. Пожелать всем нам добра. Самое главное в сегодняшнее время – это мира, благополучия, чистого неба всегда над нашими детьми и над всеми нашими семьями. Як розповів голова болгарського культурно-просвітницького центру Тернівка Анатолій Волчок, болгари серед народів півдня України живуть дружно і толерантно. І з повагою відносяться до землі, що прихистила їх багато років тому, але не втрачають зв'язків з історичною батьківщиною. Окрім святкового концерту, гостей заходу чекав стіл з блюдами національної болгарської кухні і інтернет-конференція з Болгарією. Варто відмітити, що нинішня погода внесла свої корективи у свято. Десь у пробці застряг генеральний консул Болгарії в Одесі. Його до останнього чекали, сподівалися, що ось-ось під'їде, але у результаті почали святкувати, так і не дочекавшись. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І ось така інформація на завершення випуску. Короткометражку із Рівного відзначили у Нью-Йорку 2 нагородами міжнародного інтернет-фестивалю авторського кіно. У номінації «Ігрове кіно» лауреатом став фільм «Тунель», а в номінації «Музичне» відзначили відеокліп на пісню «Милости одної». В обох роботах взяв активну участь Сергій Зінчук. У фільмі він знявся як актор, а у кліпі виступив як режисер та автор музики і тексту самої пісні. Оператор робіт Дмитро Максимчук написав в Фейсбуці, один з авторів стрічки Віктор Булига. Крім окремих відзнак, фільм «Тунель» увійшов до десятки кращих фільмів Нью-Йоркського фестивалю, які вирушать наприкінці червня до Санкт-Петербургу на міжнародний кінофестиваль «Фестиваль фестивалів». І ця інформація завершує даний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наостанок хочу побажати вам приємного вечора, святкового настрою та лише позитивних вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.